Здравствуйте, дорогие друзья! Мы продолжаем передачи на тему «Ротари и ротарианцы». И сегодня у нас в гостях Сергей Завадский из Ротари-клуба города Киева. Добрый вечер, Сергей! Добрый вечер! Сергей, вы являетесь председателем Ассоциации Ротари-клубов Украины. Вот наши зрители уже знают, что есть такая организация «Дистрикт», есть «Ротари Интернешнл», есть «Ротари Фондейшн». А что это за асоціація ротарі-клубів України? Для чого вона створювалася? Перш за все, хочу сказати, що точна назва цієї організації юридично, вона називається «Громадська спілка об'єднання ротарі-клубів України». Англійською мовою воно звучить «Association of Rotary Clubs of Ukraine», тому ми спрощено називаємо асоціація. Ця асоціація щойно створена, вона була юридично зареєстрована у серпні цього року, 2013-го, і її створення було однією з задач, яку перед нами поставило Rotary International, фонд Rotary глобальний, з тою метою, щоб впорядкувати проведення грантів, які раніше проводили Rotary клуби України. Тепер це буде відповідати тим новим правилам, які введені з липня 2013 року фондом Rotary для проведення всіх грантів. То есть эта ассоциация не чисто какое-то украинское явление, такие ассоциации существуют и в других странах? Так, абсолютно вірно. У мене ще поки що немає контактів, тому що ми створені нещодавно, але я думаю, вони з часом з'являться. Основна задача цієї асоціації – бути інструментом юридичним для того, щоб вірним чином оформлювати необхідні фінансові, юридичні документи для проведення благодійних проєктів, освітницьких проєктів, проєктів обміну між різними державами і Україною. Зокрема, наприклад, молодіжний обмін фондом Rotary, сертифікація України може відбутися тільки тоді, коли існує Асоціація Rotary клубів України. В Україні більше 40 Rotary клубів. Вони всі входять в асоціацію, чи це добровільне діло кожного клубу? Безумовно, справа входження в асоціацію – це справа добровольна, і кожен клуб вирішує це окремо. На сьогоднішній день з 46 клубів України до асоціації вже ввійшло 29 клубів. І є певна процедура, яку мусять клуби виконати. Клуб має стати юридичною особою, громадською організацією, і потім виконати певні процедури юридичні для того, щоб вступити в асоціацію. Це спокійно відбувається протягом півроку. Я думаю, що більшість клубів України буде вже в асоціації. А хто є учредителем цієї організації? Засновниками асоціації є 8 ротарі-клубів України. Вони не мають якогось особливого статусу. Вони просто були першими клубами, які були готові на той момент юридично і бажання мали стати засновниками. Ми їх шануємо за це. Надалі вже статус засновника чисто історичний має значення. Ви в Ротарі председатель асоціації, а вне Ротарі хто ви? Чим ви займаєтесь? Я з точки зору ротарійця, я ротарій з 2000 року. Спочатку я був ротарійцем ротарі-клубу «Київ-Печерськ», був двічі його президентом. Потім ми з друзями вирішили створити ще один клуб. Я був його чартерним засновником, президентом у 2010 році. І зараз на цьому клубі продовжую свою діяльність як ротарієць. Поза межами Ротарі, моя перша професія – це інженер-механік по будівництву трубопроводів і інших нафтогазових споруд. Але я вже давно відійшов від цієї спеціальності, так сталося. З 91-го року я закінчив інститут менеджменту МІМ Київ і більше займаюся як керівник різних бізнес-проєктів і просто як учасник різних бізнес-проєктів. Зокрема, я 12 років очолював представництво одної з американських компаній в Україні, це DuPont, і надалі продовжую розвивати один з її бізнесів, коли він відійшов від цієї компанії. Крім цього, маю декілька проєктів в галузі енергетики, зеленої більше. Що вас більше всього привлекає в Ротарі? Я скажу, що перш за все, що я ціную в Ротарі, це енергію, яку я отримую від своїх друзів, приємність спілкування з ними. І між цим спілкуванням ми ще й робимо багато добрих справ, що ще більше підсилює нашу енергію.
Ну і дуже приємно бути дотичним, бути залученим в цей рух, який вже існує 108 років, який очолює, об'єднує в собі багато людей цікавих і визначних, і президентів, і королів деяких країн, і простих людей, але які мають добре серце помагати іншим і роблять ці справи від щирого серця. Спасибо большое. Желаю вам долгой ротаріанської жизни, хороших ротаріанських проєктів і успіхів в ваших ділах, которыми вы занимаетесь. Дуже спасибо, дякую. Большое. Дуже дякую.